Доля 23 дітей з аутизмом і досі невідома. Центр на вулиці Табачній у Дніпрі, що займається реабілітацією, відраховує вихованців. Імовірно, на їхні місця наберуть нову групу. Але батьки повторюють, терапію не можна поставити на паузу. Вона має бути безперервною. Лише так дитина з аутизмом розвивається і тримає емоції під контролем. З проханням розширити центр і залишити в ньому постійних вихованців. Батьки звернулися до Дніпропетров. Овської ода там, 14 листопада, відбувся круглий стіл. На ньому представниця міського департаменту соцполітики зауважила наступного року готові виділити субвенцію 3 мільйони гривень на підтримку реабілітаційного центру. Організаційні питання мали вирішити 15 листопада. Батьки прийшли на повторне засідання, але там виявилося, розгляд питання відклали на наступний тиждень. Дата поки що невідома. Дев'ятий канал стежитиме за перебігом подій.